Он приехал в родной Киев всего на неделю. Пианист, которому аплодируют концертные залы всего мира, дал в столице 2 концерта. Я в Києві не грав давно, і мені так дуже було радісно тут грати. А з іншого боку, дуже велика відповідальність, тому що грати для моїх батьків, грати для моїх перших вчителів, для моєї першої фортепіаної вчительки. І я дуже нервував, напевно, раз в 5 більше, ніж я нервую перед моїми концертами. Тобто така була радість, але дуже страшно було теж. Музыкой занимается 6 лет. Тогда родители, сами не музыканты, отвели Павла в музыкальную школу имени Лысенко в Киеве. Длительное время пианист учился в Москве. А последние 9 лет Павел Гинтов живет и работает в Нью-Йорке. Заканчивает докторантуру в Манхэттенской школе музыки. І потім я жив в Москві, і взагалі тільки російською спілкувався, і потім я жив в Америці, де я майже не спілкувався ні з ким з України, і переважно вивчив англійську мову, і переважно спілкувався англійською мовою. І потім, ось коли почались ці події, коли почався Майдан, і я став більше зустрічати з українцями, мені було важливо, щоб я міг розмовляти моєю мовою, тому що це якось... Ну, соромно, чесно кажучи, мати проблеми з своєю власною мовою. Тому так, я тому кажу, що мені важливо говорити українською. Еще 7 лет назад Павел был готов отказаться от украинского гражданства. Особенно его разочаровал приход к власти регионалов. Но потом наступил 2013 год, в Киеве Майдан, в стране революция достоинства. Я не знаю, чи ви справді розумієте, тому що люди, які були тут під час Майдану, так їм було страшно, і може я чогось не уявляю, як їм було тут. Мої батьки тут, мої друзі, я з ними розмовляв кожен день. Але вони були разом. Вони виходили на вулицю, вони бачили одне одного, вони знали, що вони переживають. Так? Я був в Америці, я все дивився через інтернет по комп'ютеру. Я, чесно кажучи, просто божеволів. Я не міг нічого робити. Я там тижні 2 просто сидів за комп'ютером, я відмінив своїх студентів, я зупинив свою дисертацію, яку я тоді писав, нічого не міг робити. І потім просто зрозумів, що так не може бути. Треба щось робити, треба якось виходити з цього стану. І тоді я до того часу я набагато спілкувався з українцями в Нью-Йорку. Небагато? Небагато. Майже нікого не знав. І я побачив через Фейсбук, що є якісь протести відбуваються. І я пішов на ці протести. Я нікого там не знав. Я просто побачив людей, які я по очах їх бачив, що вони відчувають те саме, що я відчуваю. Тобто ці перші протести, вони перш за все були потрібні нам самим. Потом они начали объединяться, собирать деньги и помогать тем, кто в Украине отстаивал свое право на достойную жизнь. Перший мій власний такий великий протест, який я завжди пам'ятаю з такою радістю, було, коли я бачу, що в Києві дістали піаніно і винесли на вулицю піаніно, це жовто-блакитне, яке вони назвали інструмент свободи, і для мене, як для музиканта і для українця. Тобто в моєму місті йде революція, люди стоять за свободу, і ще рояль стає як один з символів. Так? Не автомат, не кулак, там, не якась зброя, а рояль. Інструмент мистецтва. Так? І вони його називають... Так, мій інструмент. Його називають інструмент свободи. Тобто я піаніст, я граю на роялі, і тут інструмент свободи. І я дістав піаніно, ми витащили його на вулицю, Нью-Йорк, біля Центрального парку. І у нас був великий мітинг, ми завернули його в український прапор, і я там грав, і люди співали, і якось так було, це було взимку, ще Майдан стояв тут. Якось так було чудово тоді, всі об'єдналися, і молоде покоління, моє покоління, яке зараз в Америці, і ті, хто там народився ще 50 років тому, так всі якось об'єдналися разом, і було чудово. А потім ось почались такі пікети, протести. Потім почались ці протести проти артистів російських, які підписали листа на підтримку анексії Криму.
Навіть серед тих, хто якось так з розумінням ставиться, навіть серед них є багато тих, хто почав писати, навіщо ви це робите, навіщо протестувати проти музикантів, тобто відокремлюєте політику від мистецтва. Так? То я кажу, я не об'єдную політику з мистецтвом. Це вони, коли вони своє ім'я стали використовувати для розповсюдження цієї брехні і пропаганди, і коли вони аморально підтримали насильство і агресію, війну, вони залізли в політику, і я вважаю, що це є неприйнятним, і я не можу мовчати і робити вигляд, нібито їх мистецтво ніяк не має ніякого відношення до того, що вони зробили і підписали того листа. Тому для мене це є принципова річ, і ще тому, що деяких з них я знаю особисто, і це як така персональна образа в мене є теж. Тому я взагалі, чесно кажучи, не очікував, що люди там дуже серйозно віднесуться до цих підписантів. Я про це казав і там це в Нью-Йорку, так. Що коли я сказав, що ви бачите, є музиканти, є артисти, які ось публічно підписали того листа, так? А ось через тиждень хтось з них приїжджає і буде грати в Карнегі-холі, і тисячі американців куплять квитки і будуть їм аплодувати, і мені від цього дуже некомфортно. І люди прийняли це серйозно, і от у нас був перший протест, прийшло, може, 40 осіб з плакатами, ми надрукували листівки, роздавали і розповідали американцям і тим, хто прийшов на концерт, що ця людина використовує свою популярність і свою майстерність для того, щоб допомагати тиранії, розповсюджувати брехню, пропаганду, і що це є неприйнятним. І ми це з того часу робимо кожен раз, коли вони приїжджають. І яка реакція людей? Реакція різна. Американці, взагалі американці привикли поважати чужу думку, навіть якщо вони не погоджуються. Так? Тобто вони не будуть сильно там ругатися чи спорити, вони може просто промовчать, а деякі є, які кажуть, ми цього не знали нічого. Взагалі вони не розуміють практики колективних листів, вони не знають, що це таке, тому що це є таке суцільно-радянський феномен. І коли ми їм поясняємо, що ось 511 людей підписали того листа, вони не розуміють, як це взагалі можливо. Так? Коли вони щось починають розуміти, вони кажуть, що вони шоковані, що це підлість, і що так не можна робити. І вони кажуть, якби ми знали, ми б не прийшли. А хтось навіть, кожен раз є хтось, хто просто каже, бачите, ось квитки, ось ми їх порвали, і ми не підемо на концерт, тому що це аморально, це погано так робити. Хтось є, хто каже, ну це політика, це мистецтво, це різне, і вони не хочуть розуміти, вони хочуть піти і послухати красиву музику, їм байдуже. А багато є, звісно, наших колишніх співвітчизників російськомовних. Ну, вони саме не є росіяни, серед них є і люди з України теж, які дуже агресивно реагують і починають навіть з кулаками іноді лізти. Такі були прецеденти. Ми кожного разу дзвонимо в поліцію і кажемо, що у нас буде такий пікет, і що можливі якісь провокації, можливі агресивні реакції людей. Будь ласка, прийшліть когось, щоб нас захистити. Подобные протесты устраивает и сестра Павла, проживающая в Цюрихе. Но одними протестами сложно достичь результата. Поэтому на своих концертах и лекциях Павел Гинтов рассказывает о ситуации в родной стране. У мене взагалі такий стиль, якщо це не концерт в дуже великому концертному залі, я люблю розповісти про музику і щоб люди щось розуміли, що я граю, про що це йдеться. Не просто, щоб прийшли, послухали і пішли. Так? Щоб був якесь таке поєднання інформації і емоційного якогось змісту. І я завжди зараз розповідаю про Україну теж. Тобто я намагаюся робити це обережно, щоб, тому що я розумію, вони не прийшли за якоюсь політінформацією, а вони прийшли послухати музику. Але я завжди розповідаю, і я граю українську музику, і я розповідаю їм, що діється в Україні. І якось мені здається, що через мистецтво дуже можна до них достукатись так. Возвращаться в Україну піаніст поки не планує, але вже обдумує кілька проєктів, які збирається реалізувати на родині. А поки готується до виступлення в Японії. Найважливіше – це все ж таки грати. Тобто це мій такий пріоритет, це те, що я хочу робити, і те, що я думаю, я вважаю, для чого я взагалі існую.